Закінчився перший період у матчі, і з нами гравець хокейного клубу «Берсерки» Денис Наливайко. Денисе, серед всіх команд у вас зараз найменша різниця між вчорашньою та сьогоднішньою грою. Чи вдалося достатньо відновитись? Зі вчора, так, на 70% ми відновилися, гра була пізня, та у готелі одразу прийшли, поїли та лягли спати. Утром встали, теж позавтракали та вже на грі. На відміну від вчорашньої зустрічі з Кременчуком, сьогодні не вдалося зрівняти рахунок у матчі. Зіграла все-таки ваша втома частково чи практично безпомилкова гра суперника? Я навіть не знаю, що вам відповісти. Ми зараз максимально намагаємось зібратися на цю гру та витягнути її, тому що це нікуди не годиться. Яким повинен бути ваш наступний період? Вирішальний, щоб ми могли виграти цю гру та нарешті видихнути після усіх поразок. Дякую і удачі!